Але разом з інтернетом у наше життя прийшли інші види злочинів. Так звані кіберзлочинці можуть простежити номер вашої кредитної картки, якщо ви купуєте щось в інтернеті, знайти доступ до вашого банківського рахунку чи навіть використати ваші особисті дані. На початку тижня ми запитали вас, чи боїтесь ви особисто стати жертвою кіберзлочинців? 47% тих, що проголосували, кажуть, що бояться. 49% вважають, що їм кіберзлочинці не загрожують. І 4% не визначились. Про думку киян щодо небезпеки кіберзлочинців допитувався Руслан Дейниченко. Не знаю, я не боюся ніяких хакерів. В принципі, куди можна лізти, туди я заходжу. В принципі, ясно, коли тебе хочуть обманути, коли хочуть щось зламати. Ну, крадуть собі, ну нехай крадуть. У мене таких даних немає секретних. Так, спокійненько собі сиджу. Вони трошки крадуть, не нормально. Якщо крадуть, то таке. Якщо й крадуть, то у тих, у кого є якась цінна інформація, а в мене такої немає. Тому в мене все добре. І все. Даних не крадуть, а просто як пакості так чищуть і все. Ми ж не ведемо підприємницьку діяльність на декілька мільйонів доларів, тому з нас нічого брати та такого. Ну, може, там на 50 гривень в місяць хтось там десь якось і все. Я не вважаю це такою великою проблемою викладати якусь інформацію про себе. Треба інші питання зараз вирішувати, які є найбільше, які впливають на наше життя, на хакерство. Не може бути в інтернеті безпечно зараз. Не може в інтернеті зараз бути безпечно. Звичайно, є всякі програми, які захищають від спаму, від вірусів і хакерських атак. Але все одно, якщо хтось захоче, то він залізе у ваш комп'ютер. Не завжди почуваюся в безпеці. Пов'язано з тим, що один раз переводила кошти на телефонну карточку, і вони не прийшли. Має бути якась захищеність у громадян, тому що електронний переказ – це ж дуже відносно. Тобто де вони, в якому місці вони з'являються, зникають. Я не знаю, як там зараз справи з законодавством. Наскільки я знаю, немає ґрунтовної законодавчої бази, але безперечно, мають бути якісь дії, я не знаю, може, якщо в когось з наших державних службовців крадуть велику суму грошей саме хакери, то може це комусь допоможе. Постійно були проблеми з поштою, тому що приходить пошта, яка взагалі не потрібна від спаму. Я вважаю, що треба створювати програми, які б захищали комп'ютери від цього. От. Якби людям забезпечили достойну роботу в якихось комп'ютерних фірмах і надавали їм можливість реалізовувати свої таланти в комп'ютерних технологіях в Україні на якихось підприємствах, то вони б не займалися спамом, вони б не займалися піратством.